цей конкурс, конкурс пленерного живопису «Осіння рапсодія», він, мабуть, найулюбленіший для нас. І саме різнобарв'я осені найяскравіше можна представити пензлем, фарбами, олівцем. Ну, будь-яка техніка у нас проходить на цей конкурс. Єдине, що одна умова – це не змальовування, а малювати з уяви. Тобто пленерний живопис, так він і називається. Дитина повинна намалювати картину чи малюнок так, як вона це уявляє. Конкурс проходить у нас в 4 вікових номінаціях із 6 до 35 років. Ну і, звичайно, я не знаю, це свято є і для нас усіх, для членів журі, для організаторів, ну тому що дійсно роботи ну просто чудові і дуже милують око і радують душу, можна сказати так, тому що дітки дуже талановиті і дуже талановиті вчителі, і наші мистецькі школи, вони дійсно є на такому високому рівні. Початкова мистецька освіта наша, ну і, звичайно, представлені роботи будинку дитячо-юнацької творчості, гурткова робота і роботи учнів загальноосвітніх шкіл. Тому ми теж ділимо на професійну початкову мистецьку освіту, ділимо окремо перші, другі, треті місця. І робота початківців – це роботи учнів загальноосвітніх шкіл. Стараємося завжди залучити до журі професійних художників. І минулі роки ми запрошували до участі в журі викладачів Черкаської художньої школи імені Нарбута. Ну, але в зв'язку з карантинними обмеженнями в цьому році це наші художники, але все рівно художники. Хотілося, щоб це були дійсно професіонали. Голова журі Ласун Тетяна Миколаївна, керівник школи «Палітра». Випустила дуже багато талановитих дітей, які вже стали професійними художниками. Наш місцевий художник Олександр Міщенко. І в цьому році ми теж запросили до участі в журі викладача образотворчого мистецтва загальноосвітньої школи номер 12 Клімашевського Миколу Володимировича, який представив в цьому році ще й свої роботи. Перших і других призових місць було декілька, тому що ну, діти надзвичайно талановиті і роботи на рівні. Тому хотілося б по максимуму відзначити талановитих діток наших. В цьому році виставка художніх робіт дітей нашого міста просто вражає. Роботи дуже сильні, дітки молодці, нам було дуже тяжко вибрати з робіт найкращі, тому що всі роботи дуже цінні. Ми дякуємо нашим вчителям, нашим дітям за те, що вони так потрудилися, так показали свої таланти, вчителям перш за все за те, що вони навчили діток так гарно працювати. Вразила техніка акварелі, це сама тяжка техніка в художньому мистецтві, і діти почали з нею справлятися. Вразили найбільше роботи вишивка, це нова техніка, ми не могли одійти від них. Це дуже вражає. Наснаги вчителю, наснаги дітям, робота дуже кропітка і дуже гарна. Я представляю талановитих найкращих дітей 12-ї школи, які займаються різними техніками виготовлення робіт в різних напрямках. І ці роботи беруть участь у всеукраїнських і обласних конкурсах. Ну, цьогоріч ми запропонували побачити на осінній рапсодії. Найпопулярніші в нас техніки – це ізонитка або нитяна графіка, яка походить від Британії, поширилась по всьому світі. Техніка не складна, ми починаємо із самих простих робіт. Починається з зашивання кутика, а потім далі розвивається. Діти
спостерігають і в інтернеті, і від керівника, і працюють, розвиваються. Це дуже прекрасні подарунки, не тільки на конкурс, а й подарунки рідним. Тому діти з любов'ю займаються цим і дарять радість. Також дуже талановита в нас є дівчинка Сліпченко Даша, яка займається лейтенанткою. Ну не тільки Сліпченко Даша, в нас багато таких талановитих діток, які можуть представити дуже потужно не тільки школу, а і місто, і область. Лейтенантка практично з початкових класів можна виготовляти, тільки в початкових класах дітки можуть різати за допомогою ножичків, а вже професійні такі лейтенантки, як ріже Даша, Сумбулова Настя, відповідно, тут макетний ніж, макетний коврик, і роботи дуже прекрасні, гарні, і залежить від матеріалу. Пластилінна робота – це Щерба Вікторія. Працювала вона 4 місяці над цією роботою. Робота дуже цікава, мені подобається ця робота. Дитина дуже, дуже така талановита. Сьогодні журі попрацювало, роботи вже оцінені, буде зроблений протокол. Ну, а вже коли ми нагородимо діток, будемо вирішувати, тому що в зв'язку з карантинними обмеженнями ми зараз не можемо збирати дітей, але ж все-таки хочеться їм вручити ці подарунки.